Дайвборг. Шоу, в якому дзвонять позичати гроші. Перемагає той, хто позичив більше. Всім привіт! Це шоу Дайвборг! Шоу, в якому наші учасники телефонують, щоб позичити грошей. Хто більше позичив, той і переміг. Найпростіші правила в українському Ютубі. Хто сьогодні у нас в гостях? По-перше, Олішка. Oh, yeah. Ти прийшов. Так, не принесли. Ще ні. Ще ні. Ти прийшов. Давай я розкажу, крім наших, хто сьогодні в студії. Це люди, які називають людей не по іменам, а кажуть, о, восьмерочка прийшла. Мене циферками із карточки, да? Карточку принесли. У мене була трішки жорсткіша підводочка, я пожалів наших, але я скажу її, можливо, виріжемо, а можливо, залишимо. Люди, які перед мені***ом вставляють своїй дружині ваточку. Між зубами. Окей, залишимо. Якщо ви не проти. Якщо ви не проти, то ми... А, з ким я розмовляю, треба представити. Сьогодні у нас люди дуже древньої, але потрібної професії. Стоматологи! Біля мене сидить стоматолог, якого я знаю особисто. Він знає особисто мій рот. Юрій Свіржевський! Про відомих стоматологів міста Києва я поговорив. Олег, хто з тобою прийшов? Зі мною сьогодні мій стоматолог. Так. Стоматолог моєї мами, стоматолог майже усього складу і Народного театру абсурду Воробушек, і ще дофіга інших людей. Олександр О. Бабко! Роботи у вас багато, там і Воробушок, і звичайно, вся родина. Да. Ну, у Юри поки що один, але дуже важливий клієнт. Це ти, Вова. І не тільки ти. Слухай, хто в тебе? Люди ходять до себе. Хто в тебе із зірок є? Із зірок. Хто був? Давайте так, дивіться. Хоча б один раз. Вовина дружина. Одна. Легендарна. А Юрій Ткач? Юрій Ткач. Що собі? Да, будь ласка. Аламазур. Якщо ви дивитесь новини, і там все класно. Да. А це в неї зуб випав прямо в ефірі? Ні. Марічка Падалки. Стоматолог Марічки Падалки, напишіть нам, будь ласка. Якщо хочете прийти, пам'ятаєте. Ні, вона дуже крута. Вона сплюнула зуб і далі просто... Професійно. Професійно. Максимально професійно. Да, далі вела ефірі. Я б, якби в мене таке сталося, Юра, блядь! Що таке? Верни гроші! Ну, прикол в тому, що я знаю цю історію, бо я знаю, де ставили цей зуб. Я в тій клініці працював на той момент хірургом. Я знаю всю подопльоку, але я не здам лікаря. А як ви взагалі от, ну, стали стоматологами? Чому? Що? Тригером що стало? Що? Чому? Я стоматолог, от типу. Давай перше. Я взагалі не збирався бути стоматологом, абсолютно. Як і всі стоматологи, я впевнений. Як і всі люди. І навіть не збирався їм стати, коли закінчив інститут. Тобто, взагалі, я випадково потрапив до інституту, але вже тоді, коли почалася виробнича практика після, і коли почав працювати, зрозумів, що якби всесвіт просто направив мене туди. В рот. Так. Всесвіт направив мене в рот. Хтось, але це насправді хтось одного разу відкрив рот, і я побачив світло в кінці роту. Потягнувся. Юр. Слухай, ну а в мене все простіше. У мене сім'я лікарів. Лікарі. Ну, звісно. Чесно вам скажу, я хотів стати гінекологом спочатку. Ну, але всі гінекологи, Олешка. У восьмому класі, звісно. У восьмому класі, ідемо. Але сестра старша на 7 років, і вона мене випередила і стала гінекологом. В той час. А у вас в сім'ї не можна, да, щоб повторювати? Слухай, не можна, бо це не цікаво. Коли сідаєш за стіл святковий, всі збираються і розказують. І нема про що поговорити, розумієте? Люди, добрі. А я нагадую, що у нас сьогодні безпрецедентний випуск. Ми сьогодні запросили не зірок, а людей гарної, але
такої, як би сказати, людської професії. Це стоматологи. Ви нас попросили, ми таку ідею вам закинули, ви її підтримали, ми запросили цих людей. Якщо ви, у вас якась цікава професія, і ви сидите, дивитесь наш випуск, і думаєте, а моя професія така цікава, хочу її показати людям, пишіть нам. Хто перший? Хто перший? Давайте визначимо. Або ми за них визначимо. Мій точно сміливіший, я знаю. Він дуже сміливий, він завжди лізе в бій перший. В рот перший. В рот перший. Вже людина не розділася. А я теж, Вова, сміливий. Ну так. Шо, а давайте на камінь. А тут є якийсь камінь, так? Ну, да? В зубах. На камінь в зубах. На раз, два, три. Да? На раз, два, три. Раз, два, три. Все. Юр, ну що, а як я і казав, ножиці став. А молодець. Я ж, а ти казав, так. Да. Давай, починай. Давай. Родичі твоєї половинки. Є такі? Є, але, на жаль, я їм не дозвонюсь. Це є один момент. Може, знайомі, друзі? Родичі. Є подружки. О, подружки. Ну, звичайно. Вони ж як сестри, вони кажуть, ми сестрички. Да. Є ти, така... Саш, якщо що, дзвони. Вони кажуть так, якщо там я позичу тобі грошей, ти дзвони. Я не знаю, наскільки. Ну, добре, давай. Як звати подружку, яку ти будеш телефонувати? Зараз я подумаю. Давайте, є. Катя. Катя. Так, з якої причини? Так, значить, причина в мене голівудська посмішка. О! Планую розпіаритися, щоб клієнтів було ще більше. Хочу поставити свої собаці вініри і показати в соцмережах. Треба гроші на матеріали і на юристів потім. Алло. Алло, Кать, привіт. Да, привіт. Привіт, як там здоров'я твоє? Так, трохи краще. Трохи краще, ну супер. Слухай, тут Мар'янка поїхала, у мене тут така ситуація. Дивись, хочу трошки розпіаритися, ну, якби в своїй сфері. Ну, щоб клієнтів було трошки більше. І хочу свої собачі, черки наші, поставити вініри. І хочу сфотографувати, щоб було гарно. Ну, типа, так. Ну, так ніхто не робить. Да? Ну, то зірок приглашають, там, запрошують. А я хочу саме на собачці. Потім вашому джойку таке зроблю, якщо треба буде. От, і треба мені трошки грошей на ці матеріали, ну і на юристів, щоб це потім якось відмазати. Можеш мені трошки грошей позичити, бо ну саме зараз мені треба заплатити. Ну, матеріали треба купити, просто акція зараз на них. На картку можеш мені трошки кинути грошей? От, якщо є змога, звичайно. Я розумію, якесь дуже дивне питання, але ну якби ну така ситуація. Добре, сьогодні? Ну, бажано от прямо зараз. От в мене просто таймлайн. Скільки треба? Ну там, ну не знаю, ну 1000-10, якщо є. Ну я поверну, це найближчий час, ну якби, от я зараз мені викуплю, я додому повернуся, бо я не вдома зараз. Якщо я тобі картку кину, мені, ну там 10, може 15, якщо є. Бо я ще буду дзвонити іншим. Да. Чи є в Жені там, бо в мене стільки не буде, може з двох. Якщо двох, то нормально буде? Так, можна і так. Ну, мені саме, що гроші треба. А взагалі, як ти думаєш, ідея нормальна така штука? Як, ну, вистрілить вона просто? От мені таке, ж, якби, друзі наші, чи це не буде, якби, фігньою якось? Ну, що я їх витрачу, ці гроші, в холосту. Ну, на собаках можна виїхати? Я не знаю, ти ж у нас стоматолог. Може, і можна? Ну, може, ну, добре тоді. Ну, все, якщо що, тоді Джоїка запишу найперше. Добренько, я тоді карточку тобі кину. Все, дуже вдячний добре. Тоді. Да, все, добре, папа. Да, ви дуже. Що мені подобається, коли дзвонять там зірки, якісь медійні люди, я кажу, так, що ти мене розводиш? Да. А тут як так зрозуміти? Ні, да. Ні. Да. Добре. І мені ще дуже сподобалось чітко, ну, Саш, ти ж стоматолог. Типа, ти знаєш. Тобто, любу херню, яку ти не придумаєш про зуби і рот, типа, я тобі довіряю. Ти стоматолог? Да, ти стоматолог. Займайся, будь ласка. Слухай, ти можна, Саша? Ну, схема нормальна, робоча. Як це було? Як це було? Ну, трошки незвично, я якби... Я не пристойний. Але, в принципі, схема от мені дуже цікава. Насправді, да, ти візьмеш собі як ідею. Стоматологи ж є для ветклініки. Є ветклініки стоматологи? Звичайно. Ну, зараз, просто я згадую, якби, коли ми навчалися, да, з ветклініка взагалі такої поняття не було. Да, коли, а зараз уже і стоматологи. Ну, а уяви, що ти просто ну, та, зустрічаєшся з друзями, так, він приходить там, до тебе друг з собакою. І вона так, ну, посміхається так, і в неї вініри. Просто ти такий... Бліч. Саш, а... Карагоцького зачекували?
На Карагонській перетворився в собаку на день. Окей, ми будемо чекати, я думаю, в тебе все вийде. Я вибачаюся. А взагалі всім тваринам лікують зуби? Ну, тобто від клініка? Ні, курочки не можна. Дивись. Там є проблема. Давай. Клас. Ну що, поїхали? Давай, ми чекаємо. Я думаю, так, все прийде. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай кому? Давай. Нижню бери. Так. Кому? Той, кому колись позичав. Є такі люди, що ти позичав грошей? Ну, є, звичайно. Я, до речі, не часто позичаю і не часто комусь позичаю, але... От Шумко мені... позичав колись? Ні. Ні? Нам займеш з Олегом зараз? А в борг, ні, скажи, в борг йому зуби робив колись? Типа, ти мені зроби, а я тобі потім віддам. Було таке? Ні, ну слухай. Шумко схожий на когось. У мене з Вовою в цьому плані все нормально. Я йому не позичав, він мені не позичав. І все. Ніхто нічого не робив, ніяких зубів, ні. Да. Він не стоматолог. Я його вперше не знаю. Все підстава. І ми один одного не знаємо. Я думаю, кому дзвонити. Ну, типу, ну давайте. Ні, є така людина. Ну, звичайно, є, слухайте. Я думаю, кожен з нас позичав. Кому? А давайте це буде швагро. Знаєте, хто це такий? Да, Юрій Швагро, я знаю. Німець. Відомий німець. Юрій Швагро. Ну, це ж якийсь... Ганс Швагро. Це типа родич якийсь, да? Швагро це сестри чоловіка. Ага, ну от, якийсь родич. Ну, давай. А, тобто це не прізвище було, це Швагро. Це Швагро, сестри чоловік. Я вперше чую. Це українська мова, друже. Боже, яка гарна передача. Тут можна ще й чомусь навчитися корисному. Слухайте, ну що, да? Давай. Безконтактна стоматологія. Придумав стартап. Брекети на дистанційному управлінні. Пацієнту вставляю брекети, а потім через додаток в телефоні дистанційно підкручую, коли треба. Дуже зручно. А скільки буде займати, як думаєш? Нормально, треба на стартап, нормально. Тобі не скинула? Скинули, все, вже скинули. Вже є? Є? Да, покажи, будь ласка, камеру. Камеру, Саш. Так, в мене два платежі. Погнали. І так, Сергій Швагро. Сережа, пробач. Та за що? Алло. Алло, привіт, Сергій. А що, це мій номер є? Ага, дуже смішно. Ти спиш, зайнятий, що робиш? Нічого. Віка на роботі, кайфую. Ага, я зрозумів. Чуєш, Сереж, у мене до тебе таке питання. Я не знаю, я, по-перше, поки не сильно хочу, щоб це піднімалось, це питання, поки чисто між тобою. І мною, у мене, от сьогодні я проснувся, і мені в голову прийшла така якась ідея, я не знаю. Ну, я думаю, що все вийде, але треба, щоб ти послухав, підтримав, ти ж моя сім'я, як-ніяк, швагро. Чуєш мене, так? Ти хочеш странний. Ну, давай. Дивись, я придумав такий стартап. Брекети на дистанційному управлінні. Ти ж чув, що це таке? Брекети в стоматології, там, типу, вирівнюють зуби. Я шарю. Ні, ну слухай, я просто переживаю. Дивися, я просто переживаю того, що ти зараз поймеш чого. Одним словом, це така система, що пацієнту вставляю систему цю, і потім через додаток в телефоні я дистанційно підкручую, коли потрібно. Тобто пацієнту не потрібно йти в стоматологію. Це дуже кайфово, тому що це буде пацієнту заздалегідь сповіщати, кидати про те, коли підкрутка, коли там треба йти, коли їсти, туди-сюди. Але чого я до тебе позвонив? Тому що, блін, я знаю, що може ти мені поможеш, там потрібні фінанси. Там по-справжньому потрібні фінанси, і я думаю, що, ну, в тебе позичити, будь ласка, дуже прошу. Ти з утра проснувся? Да. Придумав? Да. Проснувся, придумав і вже знаєш, скільки треба на стартап? Ні, ну я поки приблизно, я собі намалював цифри, і там цифри не маленькі, і я дуже надіюсь, що в тебе є, Сереж, бо я не знаю, до кого більше дзвонити, я тут з Ірою порадився своєю. Дивись, там суми прям такі хороші, і я тебе дуже сильно прошу позичити. Ой, блін, Сереж, я не знаю, ну давай. Подожди, я ще не слухався. Так, а що тебе треба? Приложення написати? Ну дивись, у мене є знайомий, хто в цій сфері, типу, розуміється, він в комп'ютерах, і це я з ним порадився. І він мені сказав, що потрібно... Яка в мене команда тобі напише все це?
А в тебе команда шарить в цьому? Ми цим займаємося. Нічого. Скажи, що я вже на зв'язку з ним, треба гроші перекинути. Ми вже домовились, підписали б. Слухай, я тобі ще скажу невеличке, що я з цим чуваком уже просто на зв'язку, і є вже певна сума, яку мені потрібно скинути йому. І тебе дуже попрошу, якщо в тебе є, то 1000, я не знаю, там, ну може 350. Якщо є. Я знаю, що це звучить просто капець, ну блін. 350 тисяч доларів? Ага, так, да, звісно. Гривень, я що, багатше, чи що? Щоб тобі потім такі суми віддавати. Я вже думаю, там чоловіку дзвонити. Що ми швидко. 300 гривень, тебе нам треба? Та ні, мені, розумієш, мені треба вже. Якщо є в тебе якісь... Чи позвоню, приїдеш, обмінюю, там тебе буде. Скажи, хай 50 на карту спочатку закине. Ну, в гривнах я тебе на карту не переведу. Ну, я не знаю, а як ти можеш перевести? Может, не этому чуваку позвонить? Я с ним поговорю, посмотрю, что там за... Что он там придумал. Не, Сережа, тут просто час, я понял, він на контакті, і у мене буквально є годинки пів, тому що вже все ми там подомовились, ми ж ним серйозні люди. Ну, хорошо. Да, будь ласка, якщо можеш, я там віддам тобі, я... Ну, ми поговоримо з тобою. Ну, ти мене просто по-справжньому дуже виручаєш, і я прям, я не знаю. Я буду... В тебе буде рот, як в акули, слухай. Напиши, тільки в доларах сумму. Ага, все, давай. Угу. Дуже дякую тобі, Сереж. Все, я перезвоню, пока. Я йому пишу 30 тисяч гривень. Каже, окей, може 50 позиш. 350 тисяч нема в тебе, каже. Та ні, я б теж трусився. Слухайте, ну мені як було тобі? Максимально отак. Але, ну, слухайте, я надіюсь, що мені... Ти чи не спалився? Ти поняв, де? Ти де? Кажеш, я не поняв. Ти ж мій родич. Мій швагро! Допоможи мені, будь ласка! Ти ж мій швагро. Ти колись так казав йому взагалі? Ти мій швагро, іди сюди. Та він, а ви чули, що він каже? Він з першої фрази каже, в тебе він мій номер є. Ну, такий експеріенс для тебе в житті, як він взагалі? Нормально? Возбудився трошки? Ну, мені зараз так прикольно на душі, але я не знаю, щоб він і справді не сказав нікому. Оце мені дуже цікаво, бо та зараз, хтось... якщо знає мама і тато про це, та ні. Та він же сам сказав, нікому не розповідає, бо він сам хоче. Він же нормальна людина, все розуміє. Ми, типа, коротше, просив в нього штуку баксів, та й все. 350 гривень? Ну, штуку баксів, щоб заокруглити. 350 тисяч. Та хай вже скидає, слухай. Ой, що я? Хай вже скидає. Я в банку ніколи не працював. 10 штук. Хорошо, що ти коли. 10 штук, блядь, доларів? Прикинь. У нас то а це більше, це більше? Це трошки більше, трошки більше. Да. Трошки. Ну, це майже 10. 10 – це 360. А, так дивись, я довганув 10 тисяч гривень, він 10 тисяч доларів. Ну, шанси, ну, дивіться. Я пишу 10, да? Це 365 тисяч гривень, ну, майже. 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів. Хто б мені зайняв 10 тисяч доларів, цікаво. У мене є такий кент. А я тебе швагро. Хто я? Якби був швагро, то тебе бачиш. Я тільки сьогодні дізнався, що таке слово існує. Дайте мені час. Так подумай, може хтось і є. У мене було, хто мене було три швагро. Зараз наразі немає жодного. Було три швагро. Ой, і один з на 7 тисяч євро. Може вони як богомоли вмирають? Так, їх сестра хаває. Ми чекаємо, поки хлопцям... А ні, вже скинули. Ще не скинули. 10 тисяч доларів попросив євро. Перший, просто, перший раунд, будь ласка. Мені навіть, якщо чесно, страшно, що зараз залетять якісь спецназівці в вікна, коли така сума прийде. Почули 10 тисяч доларів попозивати. Через Binance, через крипту. Просто... Якщо ви нас дивитесь, то ви в шоці, як і ми залігаємо. А якщо хочете побачити щось нове на нашому каналі, то нам потрібно, щоб вас було скільки? 100 тисяч. 100 тисяч підписників, і тоді новий проект, новий формат, нове шоу на нашому каналі з'являється. Це коли? Післязавтра. Ну що, Сань, я в тебе вірю. Якби я був на твоєму місці, я б обісрався, чесно. Але в тебе я... Тебе я вірю. Ну, ладно. Так, а мені треба зателефонувати людині, в якій дуже криві зуби. Слухай, якщо дивись, дивно буде, якщо ти знаєш цю людину, тому що я думав, що після тебе, після того, як люди тебе відвідали, в них не криві зуби. Ну, я ж хірург, то в мене. Вони просто без зубів, все нормально. Тоді простіше. В тебе криві зуби, в тебе їх не буде. Вирішення всіх питань.
Так, окей. Ну, з якої причини? Ну, зараз, а ти знаєш, я, кому? Кому я зараз, треба? Да, криві зуби. Все, є, точно, тебе не підписаний вірняк, такий контакт він, криві. Він не дуже кривий в нього, це мій товариш з дитинства. От, нього кривозубий, так? Трошки, да, трошки кривозубий. Трошки кривозубий. Трохи, бо я на ньому вчився робити зуби, то все логічно. Тоді Серега вибачає. З якої причини? Так, у мене останні пару днів болів зуб. У тебе? О. Ага. А вчора я сильно випив. Так. Подумав, я що стоматолог, сам вилічити не зможу. Почав собі сверлити зуб і виламав собі ще три зуби. Ні, ну не три, а сусідні. Сусідні, давай сусідні. Да. Ну три сусідні. Забагато. Це вже казка якась. І виламав він собі три зуба. Да, да, і мені три... І пішов врятувати принцесу. Принцеса! Принцеса! Окей, добре, добре, все, зараз. Да, Серега. Серега, Серега. Серега. Я вибачаюсь! Що? Є? Стоп! Формат! Стоп! Стоп, формат! Будь ласка, на оту камеру, Юрій Свіржевський, покажіть 10, мать його, тисяч доларів. Друзі, ми б ще хотіли звернутися до наших підписників в Інстаграмі. В нас, на жаль, акаунт попав в тіньовий бан через те, що ми називали речі своїми іменами. Ну, роснюхували роснюхували. Тому нас кинули в тіньовий. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте реакції і підніміть трохи активність, щоб ми нормально могли далі продовжувати вести Інстаграм. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякуємо. Ви найкраще. Давай я його проб'ю, щоб не на... По ходу того чувака. Скинь мій інстаграм. Да? Серйозно? Ну він вже скинув бабки. Я йому напишу, що прийшли, щоб він там не хвилювався. Ти з ним переписуєшся? Ми можемо паралельно тоді дзвоник наш робити? Якщо ми ще комусь цікаві в цьому шоу, після 10 тисяч доларів, мій стоматолог і друг Саша ще комусь цікавий взагалі в ютубі. В житті. Просто поговоримо. І щоб в Саші потім депресія не почалась. А цікаво взагалі щось там, що там написано нам? Да. Може, якщо хочеш, зроби рекламу собі. Може, може в тебе швагро з'явиться з грошима. До речі, нормальна штука. Можеш сказати, в якій клініці ти працюєш? Не треба. Юр, скажи ти. Можна я скажу? Олександр Обабко працює в своїй клініці. Обабко дент. Дуже класний стоматолог. Я в нього лікуюсь. Нагадаю, мама моя лікується. Весь народний театр абсурду Воробушек. Ще люди. Я там колись був, там були ще люди. Доктор. Солчик, привіт. Здоров. Як там справи твої? Їдемо. А, це ж у вас концерт сьогодні, так, да, супер. Окей, слухай, Серий, така ситуація в мене вийшла. Це зранку почав, коротше, зуб почав у мене боліти. І я вирішив його сам собі полікувати. Ну, поняв, через зеркало, коротше, ну, сверлюсь і задів передній зуб собі, відколов шматок, типу, ну, коротше, така фігня. Ну, блін, ну, чувак, ну так вийшло, коротше. Хочу зараз до сусідів піти. В дисідент тут поряд мене. І, коротше, треба зуб полікувати передній, але, блін, ціни такі капець, коротше. Треба трошки мені, можеш мені долгануть, бо зараз нема просто з собою. Це не в них ціни капець, це в тебе ціни капець. Тепер ти знаєш, скільки стоматологи беруть насправді. Та ні, ну чувак, ну ти ж знаєш, я ж з тобою, ну, слухай. Коротше, треба трошки мені грошенят на картку кинути, я тобі поверну. Я додому повернусь, покладу на картку, тобі закину. Окей, можеш мені довганути трошки? Ти що давай, тільки карточку дай. Так, да, карточку дам, да. Там фігня, коротше, 350 тисяч гривень. Ладно, жартуй, жартуй, да, Серий, жартуй. У них не так дорого, просто 300, давай хоча б. Ні, ні, все, все, давай, все. Окей, добре, я розумію, що це все якась лажа звучить. Але так, да, насправді, якби, там просто вінірчик треба, хочу 10 тисяч гривень. Можеш мені кинути? Десятку хоча б. Десятку? Так, так. Є в тебе? Саша, з тебе все шумо. О, все, прийнято. Ну, якщо вдруг буде 350, взагалі буде суп. Я весь рот собі зроблю тоді. Жартую, ти ж знаєш. Я жартівник вже, все, все, все супер. Давай, Серий, да, дякую, давай, па-па-па-па. Ну що, що сказати? 10 тисяч гривень має впасти. А в нього фізично в нього може буде 350? Ну, теоретично, це трубач гурту «Козак System, це мій друг дитинства. Вони зараз в турі. Клас. В принципі, можна було б
нагнати. Ну, це таке, значить, трошки. Ну, на зуб, блін, да. Ну, умова. Бач, да, якби стартував, умова. Ну, нічого, нічого, да, зараз все нас, буде. У нас ще є ще шанс. Ще є шанс і ще тут все є. Зараз ще 10, попрошу. Давай так. Ой, все, вже буде шанс. Да, вже пір'я розпушить. Юр, можеш, можеш зараз не дзвонити, нікому нічого не писати і не просити. І ти додому. І ти, я тебе відпускаю. Що пишеш, Вагро? Так це ж юморист, он, як тобі з приложенням? Я йому скину просто сумка, хто це допомагає. Скажи, що він мені прописує контент, ну, рекламний контент цих онлайн-вінірів. Скажи, це його брат робить, він точно накине. Давай я скажу, що ти зараз якраз уже біля мене, і ти щось там придумаєш, да? Давай. Слухай, Серьож, він якраз біля мене, от, добрий день. Ти, щоб ти повірив просто. Добрий день. Так, там трішки більша сума потрібна, але ми стартанемо з цієї, і там ще плюс контент, реклама і 5 гривень, 5 тисяч доларів, мій гонорар просто бути в кадрі. Ну ми про це з тобою потім. Це ми потім поговоримо, навіщо це? До побачення. Давай на зв'язку. Блядь, я б зразу написав, поверни мені гроші. Блядь, в якому кадрі буде? Ми приложення робимо, 5 тисяч гонорар, будь в кадрі мені. І в мене просто... Так, шо, погнали далі. Давай. Не дзвонив більше року. О, ну це майже всім. Слухай, ти можеш тепер не переживати, що тобі не позичать. Ні, ну в принципі, да. Але позичити треба. Давай так, оцю 10 тисяч доларів поставили сюди. Починаємо з нуля. Слухайте, ну, у мене є людина, ну, я з нею точно давним-давно не зізвонювався. Дівчина зі Львова. Дівчина зі Львова. Вона стоматолог. О. І давай, просто... нормально. Давай, звучить нормально. Давай, прихом. З якої це причини? Це наша подруга твоя? Але вона просто може бути з пацієнтом. Ну, але ми спробуємо. Ну, давай спробуємо, так. Це подруга якась, так? Да? Подруга? Ні, я, знайома. Ну, це сестри моєї краща подруга. Швагриха. Отак. О, сестри, дружини, я вибачаю. Швагриха. Шумко і швагриха. Це серіал хоч таке. Да. Боже мій, ну, давай, з якої причини? Цікаво почути. Давай. Від підписника. О. Вичитав, що 100 алмазних дисків для болгарки можна з пилі зібрати цілий алмаз. Можна реально розбагатіти. Боже мій, я вже уявляю. Хочу собі купити болгарку з дисками, і алмаз зберу, і ремонт в квартирі закінчу. Що це ти? Що? Ти там записав? Болгарку з дисками купити? Ні, треба було всім це швагрот зателефонувати, і казати, 10 тисяч баксів мені треба. Зі 100 алмазних дисків для болгарки можна з цього пилу зібрати цілий алмаз. Можна реально розбагатіти. Хочу собі купити болгарку з дисками, і... І алмаз зберу, і ремонт квартири закінчу. Оце б ти швагро набрав з таким би. Я б побачив, скільки він тобі скинув грошей. Мені поки гроші вкинули, так що все є. Кинули гроші, да, будь ласка. Скинули? Да, о! Да. А ви кажете, що ми програємо. 15 тисяч доларів мені скинули. Крістіна Львів, дзвони. Давай, Крістінка Львів. Вона ще десь в п'яній вишні сидить. Субота, блядь. Всі ж сидять, вони вийшли. По суботам. Я зараз знову буду говорити, тільки не говори. Прикинь ритуал, хрестини Львів. Де хрестить Львів. Кіночка, я перезвоню. Давай, давай. Пацієнтам, так? Ну, щось там з пацієнтами робить. А давай ми виберемо в контактах списку. Ні, це супергра. У супергри такі правила, що... А, вибач, я не знав. А давайте я позвоню своєму однокласнику. Ну, давай. Да? Давай. Да? Якщо ти з ним давно не говорив і... Ні, ну я з ним не так недавно не говорив. А він я багатий чи ні? Ні, він вірить в цю херню просто. Звичайний, да. Я можу? Давай. За комп'ютером, да, сидить? За комп'ютером. Я думаю, взагалі, не треба до когось дзвонити вже нам. Ми просто набираємо лівих людей. Алло? Алло, привіт, Едік. Христосовськ. Воістину воскрес. Воістину воскрес. Христосовськ. Воістину воскрес. Христосовськ. Воістину воскрес. Христосовськ. Слухай, ну три рази, так. Да. Чуєш, Едік, як ти там, як справа, як життя? Давно не говорила. Давно не говорила, працюю. Ти працюєш, так, да, все нормально? Ти мені, що подзвонив сказати, коли це? Коли до тебе сьогодні? Слухай, а ти ж сьогодні, да? Записаний до мене, так. Да, да, да. Ну так. Да. Да. Я тобі знаєш, що хотів сказати? Я просто відміняю твій... Я просто відміняю твій візит, бо я їду в Чехію. Та ні, чуєш, Едік. Послухай мене, будь ласка. У мене така є
ідейка прикольна. Я не знаю, ти Христос воскрес. Ти як... Тебе такі голоси, ніби тебе в заложниках тримає. Ну, слухай, це так звані заложники, да. А, я тобі що хотів сказати? Що ми з тобою кавенщики, да? Ми з тобою в школі грали кавен, пам'ятаєш, дуже багато часу. Я не знаю, чого я зараз тобі це все кажу, просто, просто текст. От. У мене є одна ідейка, що, ну, я просто вичитав. Я вичитав, розумієш? Що ти знаєш, у нас в стоматології є такі диски, бори всякі. Ну, чим ми зуби робимо. Ти так, ближе до текста. Що ти хочеш? Слухай, я прочитав, що зі 100 алмазних дисків для болгарки можна з пилі зібрати цілий алмаз. Так. От. Давай. Можна реально розбагатіти, розумієш? От, я може тебе візьму там. Хочу собі купити болгарку. От, з цими дисками. І алмаз зберу і зроблю ремонт, там, можливо, в стоматології майбутній. Це що ти хочеш від мене? Болгарку? Дивіться, суть яка. Мені треба трошки деніжок на оцю болгарку. Бо я зараз заїхав в епіцентр, подивився на карті пусто. Ти можеш мені, будь ласка, долганути? Я дивлюся, болгарка. Зараз одна секунда, бо консультант якраз підійшов. Ну, будь ласка. А ця болгарка дуже хороша, чи ні? Я вибачаю, зараз. Зараз, Айдік, секунда. 13702. Скільки? А ось 18999. У нас є болгарка, шліфованка. 18999, шліфованка. Слухай, ти можеш, будь ласка, долганути 20 штук? Тільки це потрібно вже, розумієш? Зачекай, якщо є? Подожди, болгарка? Тобі треба болгарка. Мені треба болгарочка, так. Да. Дуже прикольна болгарка для цих алмазів. Я сам не розумію до кінця. Круг диск від болгарки. Що тобі треба? Я щось не пойму. Тобі треба круг диск від болгарки, бо ти хочеш алмази збирати, правильно? Дивися, я прочитав, що можна зібрати цілий от алмаз. На цьому можна розбагатіти. Ти розумієш це? І якщо все вийде, я тебе теж візьму з собою. Ну, вдолю. Да, вдолю так сказати. Ну я тебе прошу дуже, будь ласка, ти можеш мені вже? В тебе немає грошей. У мене, так, да, я подивився на карту і я побачив, що там у мене пустота, там 1500. Ти можеш? Хороший алмазний диск. Ти знаєш, що Бош універсал. Коли вже стоматологи позичають у людей прості гроші, то це вже не до добра. Слухай, Едік, то я розумію, мені дуже якось стиднувато. Вам цікаво, ось. Я вибачаю. Слухай, якщо в тебе немає на цей, то хоча б штуки там три позичі, я куплю чисто диск алмазний. От. Ну, якщо є 20-ху закинути, то я буду дуже вдячний. Там буквально на пару днів. Там 5 дисків мені. Я не можу, знаєш, дзвонити перед тим, як ти мені маєш видаляти зуби і позичати гроші, я... А я тобі сьогодні маю зуби видаляти? Право відмовити. Це не впливає на те, як ти будеш мене це ввечері видаляти зуби? Слухай, ну я тобі видалю його дуже лагідно тоді. В тебе там ще тяжкий зуб. Коротше, я не знаю, що ти там видумав, дурне. Ну, добре. Ні, ну чесно, мені треба позичити просто, я тобі потім віддам. Ну, то кажи просто позичити. Двадцятку закинеш мені, двадцятку? Ну, добре, значить це. А тобі як скинути карту? Приват чи монобанк? Ну, звичайно, приват. Приват, все, давай. Дуже дякую. Я перезвоню тобі і сьогодні поговоримо. По спині галяку. Давай, пока. Цьом-цьом. Давай, давай. Це якийсь сюр. А ти з ним впевнений, що ти з ним більше року не спілкувався? Ні, я ж попередив, що не так давно. Я ж попередив. Не так давно, сьогодні вириваю йому зуб. Зранку. А тобі скинули скільки? Вже 15. 25, виходить, ми виграємо в гривнях. Якщо брати в гривнях, перемагаємо, Саня, гарно. Ми і по сумі перемагаємо. А ми хочемо зрозуміти, чи кайфує аудиторія від таких експериментів, від наших. От просто ми запросили звичайних людей звичайної професії. Якщо вам це подобається, ставте 20 тисяч лайків, і ми запросимо людей інших професій. І все. І буде цікаво. Ну, це дуже цікаво. 20 тисяч гривень, будь ласка. Що ми маємо? Після двох раундів
перемагає Юрій Свіржевський. В доларах. В доларах да. І трішки не доганяє в гривні. Да. Ну, на 5 тисяч. На 5 тисяч програєте ви в гривнях, якби. А в доларах ми попереду да. На дуже серйозну суму. Але національна валюта яка у нас? Гривня. Да. Все, вибачайте, друзі. Ми, якби, ну... Добре, що в нас не готівкою, тоді б ми поспілкувалися з вами. А так як це електронні гроші, тому ми перемагаємо, і шансів у вас дуже мало. Але є один шанс, це супергра, суперкартка. Тут дуже крінжове завдання. Дуже максимально крінжове завдання. І які умови виграшу? Умови виграшу які? Давай, які ти хочеш? А просто що ми дзвонимо? Що ви просто? Ну просто дзвонимо і перемагаємо. Ні, ні. Ну я ти спитав, як я хочу. Я хочу ні. Просто... Ми читаємо і перемагаємо. Давай так все. Давай треба перемога. Давайте так. Нам треба перемога. Я люблю перемагати дуже. Я ще в шоу «Дай в борг» жодного разу не програвав. Тоді вам треба позичити 500 тисяч гривень. Саш, ну це ні, ну, твій вибір. Ми можемо спробувати, але... Але давай, ну, якщо хочете якісь ваші, але нормальні умови. Я слухаю. Давай, я почитаю. Що... Давай. Давай, щось вирішу. Давай, Саш, просто... давай, читайте, читай, там... дозволяємо. До мене прийшла пацієнтка. Угу. Ну, прям дуже красива. Декольте глибоке. І коли я у неї в роті працював, у мене встав член. І вона це відчула. Хочу зараз грошима відкупитись, щоб заяву нікуди не написала. Позич гроші. Дивись. Ось буду... 400 тисяч гривень, тому що в мене встав. Правильно я розумію? Ну і заяву не написати. То есть, от, ну, от кому? Кому? Кому з таким запитом? Ця дівчина... Банк? Дівчина, а дівчина сказала, давай мені десятку доларів і все. Нереально. Тут є кого боюсь. Ну, кого боюсь? Це дружина. Да, дружині було завжди. Ні, ну тут просто ситуація така, звичайно, завжди таке відбувається. Нормальна ну, ситуація. Ну, але я правильно? Хто мені гроші дає? Я підтверджую, був у Сані, таке ж саме було. Я в плечі повічув. Саша, значить Саша працює. А я правильно розумію, що це, щоб заяву не написали, треба якусь суму просити. Ну, навірно. Ну, це... А давайте, ну, наскільки б такого погодилась людина? Ну, давай 150. 150 тисяч. Ну, все, це Юрина, це умови Юри. Чого ти мене, чого ти мене переконуєш? Щоб ти його переконав. Сані, щоб ти його переконав. Ні, ну, ти Сані, можеш сказати. Це нормальна сума. А, у нас ж супергра, ми обираємо, кому дзвонити. Ну, тоді без шансів. Умов? Насправді, ну, у кого можуть гроші бути такі, я да, знаю. Оберіть того, у кого можуть бути гроші. Дай, хай сам обирай. Ну, хай вибирай, хай, вибирай. Хай. Обирай сам, будь ласка. Давайте, вибирай. Мамо, давайте, мама. От мамі зараз позвоню. Ідеально все. Мама біді не кине. З таким запитом. Вона каже, синок, тебе через те школи вигнали. Кому дзвониш? Хоч скажи, кому. Женя. А, це... Кошовом. Да, майже. Алло. О, алло. Женя, привіт. Да, Саня. Привіт, да. Там в тебе як справи? Все добре. Все добре. Слухай, у мене тут ситуація виникла трошки така незручна. Коротше, зараз на роботі. І прийшла до мене міс Києва лікуватися. Я, коротше, і зуб тільки що робив, і, ну, пані, ну така дуже, блін, красива, дружина ще, ну, не, коротше, не на роботі. І в мене трошки, коротше, встав, і, блін, прямо я в неї вперся, і вона, коротше, на мене тепер скаргу подає, каже, що, типа, блін, все, заява, міліція, ну, що я, типа, домагався її. Ну, якби, ну, так, ну, якби, блін. І мені треба відкупитися, ну, блін, така от крінжова тема. Нічого себе. Ну, ну, да, да, але таке є. Мені треба трошки грошей в тебе. Але, ну, не дуже трошки. Скільки? Ну, коротше, каже, що 150 тисяч гривень, і ми розходимось. Є в тебе таке? Нічого собі, ти попав просто серйозно. Ну, щось ти дуже сумуєш за мною. Ну, ні, серйозно, ситуація. Ну, дивись, просто я розумію. Може, там, може, є менше 140, можеш кинути. Так що, тобі гроші треба? Чи? Мені треба гроші. Мені треба їй зараз дати гроші, тобто перекинути на картку, бо типу, вони зараз мене пресують. Ого. Ну дивись, я на роботі, якщо що, ну ти ж можеш приїхати перевірити, ти ж там недалеко. Ну, тобто, та ну, я що, ну, я тебе це, вірю. Типу, ну так, а що, на картку перекинуть? Так, да, можеш мені кинути на картку? 150 тисяч? Ну так, да, так. Да. Таке ого. Може. Ну я просто не знаю, ну блін, вона просить саме таку суму. Ну, можеш менше, скільки там є, я зараз буду ще дзвонити. Ну, добре, я ще зараз буду дзвонити друзям. Добре, скинь картку, то та скинь. Добре, добре, Жень. 150, окей. Може, не знаю там. Ну, добре, я ще зараз буду ще дзвонити друзям. Давай, давай, зараз ще подзвоню. Номер картки кидай тоді, добре. Да, ну, бажано 150, ну, тому що, ну, прям от
цей час, бо не знаю, що де знайду. Добренько? Добре, давай. Да, давай. Дякую. Вау! Класно, класно. Вау! Міс Києва, то є за... Міс Київ до мене прийшла. Ну, херня якась. Made the magic. Ну, це такі, конечно. Ну, декольте прям, Міс Києва. Міс Києва. Ні, ну це не дуже незручна ситуація. Це дуже незручна ситуація. Ну, він каже, а нахіра ти ляпнув, можеш до мене приїхати подивитися? Ну, типу, що? Ну, на неї подивитися. Ну, що ще й досі стоїть. А може гроші при... А, блін, ну да. Ну да, ну куди він? Я тобі дам підглянути. А це хто? Це хто, Саш, він тобі? Це товариш, який займається продажем стоматологічних обладнань. Ну, тобто, я знаю, що в нього можуть бути гроші. Скоріше всього. Знаю, мабуть. А ну давай, ну. А ну прізвище. Не, не скажу, можна. Не скажу прізвище. Компанія Біогоризонт. Біогоризонт. Да, да, да. Ну, ну цього дядька може бути така. Да, ну, у нього просто можуть бути, да. Да. Бо мама мені точно не дасть грошей. Скидає. Він каже: "Мені треба 150 тисяч гривень, щоб заяву написали". Він каже: "Так я не пам'ятаю, тобі гроші треба чи що?" Блін, а і що, якщо він скине, то ми перемогли? Виходить так. Я дивіться так, якщо він скидає 150 тисяч гривень, перемагаєте в шоу ви. Але глядацькі симпатії і розуміння, валютний виграш, у нас є така рубрика, валютний виграш, він за Юрою буде. Ну я вважаю, що... А пишіть в коментах, справедливо чи несправедливо? Так, як хлопці боролися, і так, як вони, блін, такі суми позаймали, це взагалі треш. Це не зірки. Це так круто. Це не медійні люди. Да, це звичайні стоматологи. Це звичайні стоматологи міста Києва. Це вартує не 20 тисяч лайків, а 22 тисяч лайків. Друзі, якщо ви хочете дивитися нас раніше, бачити весь випуск незмонтований, непочищений, з такими детальками дуже цікавими, цікавими для вас, переходьте на Patreon, підтримуйте нас і буде вам щастя. Олішко. Да. Я на Patreon підписаний. А я теж підписаний. Я дивлюсь завжди раніше. Я кайфую і вам того бажаю. А до зустрічі на Патреоні. Що? А вже скинули? Швагропиш. Подняв інфу по твоєму партнеру. Прописка, ФОП, судові рішення. Все є. Так що сотрудничайте. Не убіжит. Ти понял? Пробіл все. Не, воно мені треба. Я ще з куму з СБУ позвоню. Зараз ми будемо друзями з тобою. А як Швагро фамілія? А без фамілії в нього. Ні, прізвище, скажи ім'я. А ти мені скажи прізвище. Каже, пробив все, прописка, ФОП, все є. Звісно, все є. Роботи. Я податки сплачую завжди. А вчасно. ФОП? У мене ФОП. Він уже скидує. Ну, інформацію про мене. Що він робить? Дата та час. Так, суд Дніпровська, районний суд міст Києва. Ладно, все, все. Да, алло, Сань, ну там 30 було, я тобі там одіслав. Ага, окей. Ну добре, все, буду дзвонити далі. 50 нема, вибачай. Все, ну нема питань, я розумію. Все, добре, добре. Дякую, дякую. А, потім поверну пізніше, розпетляю. Давай. Добре, давай. Все, перемога. Олег, ти програв. Ні, це ти програв, що я програв. Я правильно розумію. Ти все не приписуй, я просто підтримку. Я правильно розумію, що дай борг. Батл був у нас сьогодні між стоматологами, найкращими стоматологами містами. Містами. Найкращими стоматологами міста Київ, але в цьому двобої перемагає Юрій Свіржевський. Дякую. Я не сумнівався. Сань, ти боровся як тигр. Як тигр з вінірами. Все. Тигр з вінірами. Молодець, я тобою пишаюсь. Акуратно кусав. Так.